Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». Мене звати Олена Федоренко. Як завжди у цій порі говоримо про важливе та актуальне. 19 лютого у Токіо відбулася японсько-українська конференція з економічного розвитку та відбудови, яку спільно провели уряди двох країн. У складі делегації Торговельно-промислової палати України у заході брали участь українські бізнесмени, у тому числі Сергій Касьянов, голова ради директорів компанії KSG Agro. Сьогодні він в гостях у нашій студії. Пане Сергію, рада вас вітати. Добрий вечір. Добрий вечір. І одразу розкажіть, яка мета цього міжнародного заходу і, от, власне, яким чином ця зустріч може в подальшому вплинути на відбудову України? Відбулося два заходи. Один захід на урядовому рівні 19-го, коли дійсно зустрічались делегації і підписували двосторонні угоди. Було підписано 56 різних угод по різних напрямках, а 20-21 був бізнес-форум, в якому приймали участь представники українських та японських компаній. Яка мета? Основна мета – це то, що Японія, вона прийняла для себе стратегічне рішення – підтримувати Україну не тільки на рівні інституціональному, скажімо, державної допомоги, а й максимально розвивати бізнес-відносини, відкрити свій ринок для наших товарів і максимально сприяти розвитку бізнесу між Японією і Україною. Ну, тобто зараз йшлося саме про налагодження діалогу між урядовцями та бізнес-секторами обох країн. Так, тому що японці, вони розуміють, що з одного боку, для того, щоб японський бізнес прийшов в Україну, їм потрібні гарантії. І вони прийняли рішення надавати такі гарантії. Вони будуть страхувати і комерційні, і політичні ризики. Політичні ризики, вони також ризики війни покривають, це всі ризики, на 90%. І ті компанії, які будуть співпрацювати, інвестувати, створювати спільні підприємства, вони практично от в такому обсязі застраховані. І якщо щось трапиться, то фактично їхні гроші будуть повернені від уряду Японії. І вони прийняли рішення про відкриття кредитних ліній більш ніж на 12 мільярдів доларів. Зараз найперша 1,3-1,4 найближчим часом буде. І любі товари, послуги з японської сторони в Україну можна, так сказати, в тому числі українським компаніям, можна організовувати поставку під ці гарантії. Відомо, що у цьому міжнародному заході взяли участь понад 100 українських та японських компаній. Так, от що це за компанії, які саме сфери вони представляють? Стратегічним напрямком для розвитку Японія визначила для себе це інфраструктура. Це і сьогоднішня, і майбутнє, тому що у Японії, ну, дуже багато можливості в цьому напрямку. Це зелена енергетика, і все, що буде в цьому напрямку робитись, має можливість на підтримку. Це такий смарт-фармінг, умний фармінг в напрямку агровиробництва. От, це такі основні напрямки, яка Японія, вони анонсували, що це буде стратегією їхнього розвитку. І саме багато компаній, які представляли ці сектори, вони були присутні на цих заходах, вони цікавились можливими контактами, можливими проектами. От, також в рамках цієї конференції були зустрічі української делегації, бізнес-делегації з провідними японськими інституціями, які займаються підтримкою бізнесу. Ну, от, власне, яку саме допомогу надаватиме японський уряд та японські компанії Україні? І от йдеться про допомогу вже у післявоєнний період чи от зараз під час війни?
Інституційну допомогу Японія вже надавала. Вона вже виділяла гроші на різні проекти, які були, скажімо так, державного напрямку. Громад, розвитку громад. Але зараз іде питання саме вже про розвиток бізнес-відносин. Вона стимулює японські компанії, щоб вони приходили сюди на ринок, щоб вони створювали тут робочі місця, щоб вони інвестували. А ті ризики, які в них будуть, вона покриває своїми гарантіями, які на сьогоднішній день будуть коштувати всього 1%. Оця гарантія, яка буде видаватися, буде коштувати 1%. Ну, я хочу сказати, що це дуже звичайна комерційна гарантія для України. От я то, що ми використовували, коли відбудовували наш тваринницький комплекс, це було десь 8-9%. А тут 1%. Японія дуже потужна фінансово-економічна країна. Японія країна з максимально розвитим технологіями. І є дуже багато того, що може використовувати і сьогодні в Україні. Це не було питання тільки про співпрацю після закінчення війни. Це питання про сьогодні, це робота на сьогодні. Да, не всюди. На сьогодні там, де є обстріли, там те. Небезпечно, де ураження можливо кожної хвилини, так сказати, скажімо, в Херсоні чи в Нікополі, напевно, так сказати. Тобто інвестиції в ці території, вони відкладаються. Ті регіони, які на сьогоднішній день не знаходяться в зоні там, цієї доступності короткої артилерії, скажімо так. А вся інша територія, вона доступна і на ній можливо працювати і створювати, так сказати, на сьогодні нові інвестиційні центри для того, щоб ми могли розвиватися. Пане Сергію, знаєте, зрозуміло, що для нас така підтримка міжнародної спільноти, вона дійсно зараз є важливою. Досить добре, що Японія визнає таку потребу у підтримці України. А от які потенційні можливості бачать для себе японські бізнесмени, і от чому саме Японія зараз так активно підтримує Україну, український бізнес? Починає підтримувати. Це тільки початок. Ми розуміємо, що це перші кроки. Це, скажімо так, початок цієї роботи, це зелене світло для того, щоб ця робота просувалася в цьому напрямку. Чому? Напевно, Японія, як всі сусіди Росії, за довгі часи вона розуміє наші проблеми. Ви ж бачите, що сьогодні хто наші найбільші друзі? Це країни, які мають спільний кордон з Росією. Це прибалтійські країни, це Фінляндія. Так. І на сьогоднішній день Японія, як провідна країна світу, але це країна, яка теж має спільні кордони з Росією, вони дуже розуміють наші проблеми. І тому в них така, скажімо так, от є чисто, я можу сказати, на генетичному рівні. Да, позиція. І вони розуміють, що допомога Україні можливо колись і допоможе їхнім мріям. Це звільнення Курильських островів та інші питання територіальне, яке є. Тому вони з одного боку допомагають нам, а з другого боку, можливо, приближують вирішення своєї мрії. 2 роки живемо в умовах повномасштабного вторгнення. От хотілося б більш детально зупинитися на проблемах сільгоспвиробників, на агросекторі, з якими новими викликами стикаються зараз, які залишилися незмінними, і як у цьому нам може зараз допомогти міжнародна спільнота, зокрема і японська сторона. Перш за все, хочу сказати і подякувати всім, скажімо так, українським аграріям і всім людям, які працюють на землі в тваринництві, за ту велику роботу, яку на сьогоднішній день вони роблять, робили і будуть робити. На сьогоднішній день землі оброблюються, в країні не зменшуються обсяги виробництва, а кое-які компанії збільшили. Наша компанія за цей час взяла на себе такі виклики, ми перезапустили комплекс тваринницький в Херсонській області після окупації.
От, і на сьогоднішній день там 4 тисячі свіноматок і створень на 70 робочих місць. Багато дуже компаній на сьогодні не тільки стоять на місці, а розвиваються. Проблеми, які були, такі є, це на сьогоднішній день логістика наших товарів до збуту. Але теж питання, ви бачите, що з одного боку була зернова угода, були там, сьогодні зернової угоди нема, але дякуючи міжнародній спільноті, дякуючи роботі нашого уряду і президента, товари відвантажуються. І найгірше, чим це було зернова угода. Да, сьогодні ще недостатньо. Да, ворог створює всі, постійно обстрілює і Одесу, і Миколаїв, і Ізмаїли, і порти Рені, які на сьогоднішній щоб день можливості, можливості да, да, нам дають вивозити напряму на, до Констанції та інших країн. Але стоїмо, триваємося. Але на сьогодні праця триває, і бізнес виживає. І незважаючи на все, готується посівна, незважаючи на все, планується все до розвитку, і земля не гуляє. І тваринництво розвивається. Ще хотіла запитати, яка позиція Японії щодо відкриття внутрішнього ринку для українських товарів? І от наскільки, на вашу думку, така преференція важлива для українських виробників? Японський ринок – це дуже преміальний ринок. Але це ринок високоякісних товарів. Це 130 мільйонів людей, які отримують високі зарплатню, але які звикли споживати тільки якісну продукцію. Хочу сказати по нашому напрямку, що ми також вивчали це по свинині. Якщо хтось думає, що японці споживають тільки рибу, це не так. Японія – один із найбільших імпортерів свинини. Але вони дійсно потребують високої якості, і вони дуже-дуже-дуже, скажімо так, до нових контактів, до нових контрактів, до нових партнерів придивляються й довго. І то, що сьогодні вони приоткрили ці двері, вже сьогодні 60 різних товарів продуктових вже поставляються на японський ринок. І вони дають можливість і закликають нас теж працювати і нарощувати, скажімо це. Це унікальна можливість для українського бізнесу. І я думаю, що наші виробники скористаються цією можливістю. Зокрема, чи розглядає агрохолдинг KSG Agro можливість постачання до Японії м'яса чи іншої продукції? Так, да, я коли виступав там на зустрічі з організацією інвестиційної там JETRO, я сказав, що ми маємо мрію, щоб наша свинина була, так сказати, отут на цьому ринку. І ми все зробимо, постараємося зробити для того, щоб ця мрія здійснилася. От ви вже сказали, японці добре платять, так, але й потребують високої якості товарів. На вашу думку, чи витримають українські виробники ось цю конкуренцію із канадськими, американськими виробниками, товари яких тільки і представлені на японському внутрішньому ринку? Я думаю, що є у нас всі можливості для того, щоб виробляти таку, а ще й кращу продукцію. Але треба зразу брати до уваги ті стандарти. От, треба, можливо, залучати саме японські компанії до спільного виробництва тут, щоб потім з їхніми стандартами вже поставляти в Японію. Це все треба робити, повинна бути довгострокова стратегія. І ті компанії, які підуть шаг за шагом і будуть йти, то вони отримують результати. Відомо, що компанія KSG Agro з перших днів війни включилася в роботу з надання допомоги прифронтовим регіонам, пізніше деокупованим територіям. І от знаю, що, зокрема, зараз ви працюєте над новим проєктом, який передбачає організацію переробки відходів руйнувань на Херсонщині. Розкажіть, що це за проєкт і чому саме Херсонщину обрали? Ну,
ми маємо добрі контакти і з комунікації з військовою адміністрацією Херсонщини. Ми працюємо там. Ми проєкт один із, скажімо так, єдиних там, то, що я сказав, фактично зробили в цьому минулому році. І тоді, коли була ініціатива, і Олександр Сергійович Прокудін, голова, звернувся до нас, що ну, реальна проблема. На сьогоднішній день гори цих матеріалів із розрушень, тони, вони знаходяться, сміття, тони різного цього, і треба, так сказати, з цим щось зробити. То ми відкликали особисто і подивилися на цю проблему. Знайшли зараз машини, обладнання, техніку, яка може використовуватись. Це два етапи. На перший етап це все потрібно посортувати, це все потрібно розділити, метал, бетон, там інші другі. А потім це все зменшити треба в об'ємі, це в рази. А потім на другому етапі вже можливо отримати методом пресування, все стенові блоки та іншу продукцію, яку можна використати тут же на місці для того будівництва. Бо що будівництво відбувається, ви знаєте, зараз і оборонне, і будівництво, і відновлюються різні, скажімо так, об'єкти. Ніхто не дивиться на сьогодні, що да, це є ризики, це є острови, але да. Херсонщина планує з нового року запустити реально 15 шкіл. Це школи, які будуть, скажімо, обладнані вже бомбосховищами по останнім селе, і будуть дійсно розположені не в зоні обстрілу. З 1 вересня вони планують це все. Ну і сьогодні важко всім. Але найбільш важчіше тим людям, які знаходяться практично на лінії вогня. От, власне, після реалізації цього проєкту, після будівництва такого підприємства, от які саме будівельні матеріали зможуть отримати нове життя? Це стіни, стінові блоки і плитка, з якою можна, так сказати, робити там тротуарна, яка фактично можна... Ну, ці матеріали, вони мають величезні об'єми використання, і то, що це на місці буде перероблено і вироблено, то практично це дуже велика логістична перевага. І це буде мобільне обладнання, яке можливо переміщати на різні площадки. Пане Сергію, ну це ж і додаткові робочі місця, що немало важливо зараз під час війни. Так, і місця, але основне – це не тільки ці місця, а основне – все-таки це вирішення цієї проблеми, що ці гори цих отруйнувань, вони очистяться і привертаться в нові споруди, які на сьогоднішній день будуть допомагати людям. От скільки часу може знадобитися на будівництво і запуск таких виробничих потужностей? І що от є найголовнішим зараз для вас на початковому етапі реалізації цього проєкту? Часу небагато, тому що я сказав, що це практично мобільне обладнання. Тобто ці установки, вони на сьогоднішній день ставляться і починають працювати. Там є статична невелика частина, але це там 15-20%. Скажімо так, після прийняття рішення і замовлення отримання, там практично за місяць вже можливо почати працювати. Розраховуєте на інвестиції міжнародних партнерів? Сьогодні, я думаю, що можлива підтримка і уряду, отримання такого гранту в Україні, але ми розраховуємо і зверталися також до наших партнерів. Саме в Японії ми, коли були, ми розмовляли, да, і обговорювали. В інших, я думаю, що ми зможемо знайти можливості для того, щоб організувати це фінансування, а потім цю роботу. Пане Сергію, дякую вам за цю розмову, за це інтерв'ю, але ще хочу вам запропонувати долучитися до нашої постійної рубрики «Бліц». Поговоримо вже не по темі розмови, трішки більше хочеться дізнатися про вас, про особисте, якщо не заперечуєте. Не заперечуєте. Починаємо. Починаємо.
Знаю, що ви часто буваєте за кордоном, берете участь у різних міжнародних заходів. Зокрема, сьогодні ми говорили про вашу участь у японсько-українській конференції. От якщо говорити про подорожі та відпочинок, можливо, зараз під час війни це не зовсім актуально, але ж ми всі мріємо і ми хочемо повернутися до нашого звичного мирного життя. От яка країна чи країни у вашому особистому топі і чому? Ви знаєте, от якщо брати особисто, то дуже мене вразила Японія. Перший раз я там був. Я побував в місті, найбільшому місті в світі. Якщо хто не знає, то найбільше місце в світі – це Токіо. Там близько 38 мільйонів проживає. Що мене вразило, що там нема пробок. 38 мільйонів людей проживає і нема пробок. Там звичайний день, ситуація на дорогах. Ну, як у нас в неділю вранці, знаєте, так. Тобто такими дорогами половині можна спокійно їздити по дорожі. Так, ну ви ж розумієте, да? В неділю вранці, скажімо, яка от у нас там, скажімо так. От так у Токіо, потім різні рівні розв'язки, дисципліна, громадський транспорт. І це мене дуже вразило. І мене вразило відношення японців до себе, чому воно до дорослих, до дітей. І стільки, наскільки бачу, так сказати, що вони все роблять з любов'ю. Дуже висока якість продуктів. Я бував в різних країнах і багато часу. Кажуть, у нас стандарт в Європі – це Швейцарія. Там це. Ну, я хочу сказати, що якість продуктів, овочів, фруктів в Японії в два рази вища, ніж в Швейцарії. Я не хочу обіжати нікого. А от страва, яку ви там скуштували з національної кухні, яка найбільше вам? Ну, ви знаєте, ми все-таки, так сказати, в Японії два тренди, які для нас. Свою свинину. Тільки не кажіть, що ви там їли борщ і варень. Ні, свою свинину я не їв, я вже так, а хочеться попробувати місцеве. Місцеве – це звичайна риба і говяже м'ясо. Там дуже. Риба, ну, такої якості, свіжості, ну, в кращому європейському ресторані не десь таке, що можна там отримати в звичайній, знаєте, стріт якийсь такий бістро, в якому можна зайти на 5 хвилин. Да. Заговорилися ми з вами про Японію, а от ваше улюблене місце в Україні, куди ви завжди раді повернутися? Ну, перш за все, це рідне місто Дніпро, це Київ. А якщо брати такі туристичні, там все, то ми мріємо повернутися і в генічески на Рибацьку, скажімо так, до тих джерел, які сьогодні незаконно притозували загарбники. І ми думаємо, що воно все-таки буде з часом. Але також я дуже полюбляю і Закарпаття, і Хмельниччину, і Мальовниччину. У нас дуже багато Мальовниччини. А у нашому рідному Дніпрі де любите бувати? В Дніпрі, ну, перш за все, там, де ми працюємо. Поруч обов'язково у нас є такі місця, такі ставки, ліски, да. І от, да, такі у нас теж є будиночок рибака, де можна нормально посидіти з вудкою та провести час. То ви любите риболовлю? Ну, потроху, скажімо так, потроху. Раніше більше, а зараз, да, більш поспілкуватись навіть з людьми. А от ідеальний вихідний для вас, який це вихідний? Ну, це коли ти, да, прокинувся рано, я завжди прокидаюсь рано. От, і маєш можливість там пройти, проходити, потім поїхати десь в те місце, куди кожен день не поїдеш, да? Куди потрібно, можливо, там за місто, там годинку там, чи що. І провести в такому місці, бажано, щоб воно таке, знаєте, було тихе, і щоб ти міг поспілкуватися так з природою, опять же, там, чи з друзями. А да. От книгу чи кіно більше любите? Кіно більше. Книгу більше зараз все-таки читаєш інтернет, телеграми, всі ці інформації дуже багато і хочеться її теж встигати бути в курсі найважливіших подій. Да. Які якості в людях цінуєте найбільше? Відповідальність. Чого не змогли б пробачити? Обман. Вірити більше у мрії чи у цілі та їх реалізацію? Цілі.
У чому секрет, на вашу думку, успішної людини? Можливість організувати себе і досягати цілі. Дуже дякую вам, пане Сергію, за це інтерв'ю, за цікавий бліц. Я нагадаю, голова ради директорів компанії KSG Agro Сергій Касьянов сьогодні був в гостях у нашій студії. Це ЕТР, а також наші інші авторські проєкти та розмовні студії ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі, а також на сайті медіахолдингу «Відкритий».